Будь ласка, співпрацює з програмою ФАО з весни 22-го року, з початку війни. Ми працюємо на допомогу нашим фермерським господарствам і на допомогу нашим домогосподарствам, які постраждали від бойових дій, які йшли на території нашої області, нашого регіону. Ця допомога полягає в тому, що ми надаємо через програму ФАО, надаємо допомогу насінневим матеріалам. Для фермерів це з весни, ну, прошлого року, це насіння озимої пшениці, ячменю, кукурудзи. Наразі видаємо соняшник. По термінах, скоріш за все, вже не встигнемо посіяти в даний рік дане насіння, а скоріш за все буде сіятися вже на 24-й рік. Дякуючи програмі від ФАО, в 2022 році було отримано восени насіння в розмірі 2 тони насіння озимої пшениці. Отримано насіння озимої пшениці першої репродукції, сходи дуже гарні, пшениця дуже гарна. Ну, в зв'язку з тим, що трішки в нас проблема з дощем, то ну, так, дуже гарна пшениця. Плануємо на 4 центра з гектара, на 40 центрів з гектара. Сіяти на наступний рік. Ці сімена, що отримав, на наступний рік, тому що вже сроки пройшли, ми вже висіяли, вже маємо сходи. Якби зареєструвався в Дарі, отримав сімена, на наступний рік буде дуже велика допомога. Це вже другий раз беру участь в цій програмі. Давали гроші, купували добрива, дорогостоючі. На запчастини ті кошти пішли. Я тут виступаю як хаб, який допомагає з організацією. Власне, прийняти, вигрузити, організувати видачу, відомості, погрузку і таке інше. От саме ця частина, власне, впровадження, так, розсилка електронкою, ми співробітники обзвон, щоб люди приїхали і таке інше. Тобто технічна частина сама таке впровадити в життя і зробити це якомога скоріше. Адже ми спочатку приймали тут у себе як хаб на аналіз це насіння для Херсонської, Миколаївської, Одеської областей. Ми спочатку вивантажили, а потім від нас забрали ще й Херсонська, Одеська область.